Як завжди, прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі, для ефекту сюрпризу. А також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Д. Гетьман. Посилання в описі під відео, всіх запрошую підписувати. Я вам розповім, чому Дмитро зараз із Латою 100%. Пам'ятаєте, коли Мішина вибрала Елерта? Тригубенко був в такій депресії, що сказав, що рік не заводив стосунків. Тарапата теж пішов до психолога. Тепер Дмитро. Він людина дуже закрита. Миттєво впадає в депресію. В минулих стосунках він розтворявся. Дівчина пішла, і це стало його трагедією на 1,5 року. А тепер Злата ніби вчинила так само. І що ми знаємо про його життя зараз? Він приїхав до Києва, щасливий. Відверто говорить, що любить, і його люблять. Казав навіть, що ніби живуть разом. Думаєте, закрита б людина відкрилася третій особі? Звичайно, ні. Він живе зараз із Златою. Цікавий дуже коментар. А любите холостяка і холостячку? Підписуйтесь.